вечір. Продовжуємо формувати інформаційну картину сьогоднішнього дня. В ефірі «Таврійські новини» їх ведуча я, Наталя Верлата. Сурдопереклад забезпечує Валентина Туніна. І коротко про головні на цю годину теми. Не всьому написаному можна вірити. На дошці оголошень у гідропарку Херсона на причалі для пасажирських перевезень з'явилося оголошення про офіційне відкриття нової переправи. 4 доби горів ліс біля Радинська Олешківського району. Вогонь знищив майже 600 гектарів лісу. Чому горять херсонські ліси і хто має відповідати за їх збереження? Далі про це та інше детальніше. На дошці оголошень гідропарку Херсона на причалі біля пасажирських перевезень з'явилося оголошення, в якому йдеться про офіційне відкриття нової понтонної переправи 28 червня і підвищення ціни на перевезення. Сьогодні ми звернулися за коментарем до директора комунального підприємства «Гарантія» Ігора Сємінчева, який відповідає за будівництво об'єкту. Річкова навігація у Херсоні почалася у квітні. На дачні ділянки можна дістатися з причалу у гідропарку щодня згідно з графіком. Ціна перевезень – від 12 до 25 гривень відповідно до місця призначення. Зранку нам подзвонила херсонка Олена, яку обурило повідомлення, що вона прочитала на дошці оголошень. Я прочитала несколько раз, чтобы понять, в чем это все дело. Вот, значит, гласит о том, что 28 июня, праздник, День Конституции, городская власть приглашает на открытие современного причального комплекса. Возмущают ціни, то й тарифи. Павло сьогодні вибрався на дачу родиною. Коли дізнався, що замість 24 доведеться платити 75 гривень, розгнівався. Це не серйозно. Ну я не знаю, 75 хорошо, а катер скільки буде стоїти тоді? Ну, з порта. Він зараз стоїть, по-моєму, 23 чи скільки, чи 28. За 75 буде їздити, якщо... Та ніхто, та ну, ви що? Та на катер теж підніметься. Ні, це нереально. Ви що, 75 гривень. Скільки платите зараз? 15 гривень. Угу. Ось тут написано у нас 4-й, так? Звісно, я не зможу так їздити за такі гроші. Ми їдемо раз в неділю, стоїть 20 гривень в одну сторону. А куди? На Путову протоку. А ви чули про те, що буде проїзд значно, перевезення значно дорожче? Ну, этого я не слышала, ну, просто какие-то разговоры ходят по поводу вот этих вот причалов, зачем сносить. Это очень маленький причал для всех, которые ходят в корабли. У нас отберут дачи. Кто приедет на 75 гривен? Пенсионеры. А скажите, пожалуйста, вы на какой причал и сколько зараз коштує? 17 гривен. А який це причал? 6-й лівий. За роз'ясненнями ми звернулися до відповідального за будівництво нового причалу директора комунального підприємства «Гарантія» Ігоря Семенчева. Як депутат міського совету, вважаєте, це моє звернення до правоохоронних органів, конкретно Служби безпеки України. Це абсолютний фейк, це абсолютно неправда, це чиста води провокація. І згідно обов'язків мера міської нашої громади, понтонная переправа для граждан безкоштовно. Понтонная переправа для владельцев маломерных суден безкоштовно. Завтра в управлении транспорта мы проводим совещание с перевозчиками, которые сегодня занимаются перевозками граждан маломерными судами. И просим у них на даты список, график движения своих маломерных судов по дачным участкам. Мы пока не введем официально понтон в эксплуатацию, старый причал, где наши люди выезжали на дачные участки, мы не демонтируем. После того, как понтон получит разрешение и будут все документы с регистра, мы планируем эту работу закончить в течение недели, мы официально откроем бесплатную переплаву для граждан. Поки ніхто не називає точної дати відкриття нового причального комплексу для пасажирських перевезень на дачні ділянки. Коли це буде? До Дня Конституції, або після Дня Конституції, це залежить від чиновників, сидячих в Києві і в Одесі. Але ми прикладаємо максимальні зусилля, щоб понтон
Переправа – это гидротехническое сооружение безкоштовно для наших громадян, для перевозчиков, начало функционировать как можно быстрее. Олена Проценко, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». Сьогодні Херсонський міський суд розглядав справу керівника РІА «Новості Україна» Кирила Вишинського. Він вимагав відводу судді. Судове засідання розпочалось о 10:15. Там працювала наша Оксана Страмнова. Сьогодні до Херсонського міського суду знову прийшли адвокати Кирила Вишинського та прокурор, що веде його справу. Суддя Гонтар розглядав клопотання правозахисників про відвід судді Радченко. Фактично вже немає підстав для розгляду даного клопотання, отже фактично відпала і необхідність у розгляді заяви про відвід. Тому ми відкликаємо також свою заяву про відвід судді Радченко. На початку засідання адвокат Вишинського Андрій Домайський просить про скасування клопотання про відвід судді Галини Радченко. Сторона обвинувачення навпаки просить його розглянути. Суддя залишається розглядати клопотання. Після засідання представники сторін процесу пояснюють нам свої дії. Клопотання правозахисників з'явилося після клопотання слідчих. Є певна процедура, яка необхідна була для проведення експертизи щодо відносно Вишинського, там на предмети виявлених речей та предметів. Цією метою подано було клопотання з метою відібрання зразків, але на даний час вказане, ну, станом на сьогодні, ну, відпала відпала потреба у проведенні, відпала необхідність у проведенні значної експертизи. Адвокати підсудного пояснили, чому перестали довіряти судді Радченко. Суддя Радченко свій час розглядала скаргу, яку було подано на дії слідчого щодо неповернення майна, яке було вилучено під час обшуку в квартирі мого підзахисного Вишинського. Зрештою, враховуючи те, що фактично на момент же розгляду скарги, коли розглядала скарга, там було вже винесено ухвали та інше, знов таки суддя Радченко їх виносила. Тому, коли зараз слідчі подали клопотання про відібрання, примусове відібрання відповідних зразків від нашого клієнта, то в нас були певні сумніви, які ґрунтуються на тому, що фактично суддя вже приймав участь у розгляді даного кримінального провадження. В неї вже склалася певна думка щодо матеріалів, які вона бачила. А отже, ми не можемо виключити того, що суддя буде неопереджена та фактично обґрунтовано виносити, ну, є певні сумніви. За 20 хвилин суддя Дмитро Гонтар оголошує рішення. У задоволенні заяви адвоката Даманського Андрія Олеговича в інтересах Вишинського Кирила Валерійовича про відвід слідчого судді Херсонського міського суду Херсонської області Радченко Галини Анатоліївни відмовити. Ухвала скарження підлягає. Суд зараз фактично розглянув нашу заяву про відвід, при цьому не вислухавши ні наші доводи, ні доводи самого підзахисного Вишинського. Він навіть сьогодні не був доставлений до суду. Слідчі дії у справі Кирила Вишинського тривають. Оксана Страмнова, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». 4 доби горів ліс біля Радинська Олешківського району. 325 людей та близько сотні машин, 2 літаки і гелікоптер гасили пожежу. Вогонь знищив майже 600 гектарів лісу. Чому горять херсонські ліси, чим загрожує знищення та хто має відповідати за їх збереження? Дивіться далі. Радинсько-Олешківського району. Місцеві обговорюють недавню пожежу в лісі. Вже нас пісками скоро занесе. Занесе пісками. Він і садився для того, щоб, допустим, щоб пісок не двигався на населений пункт. І спалить вмиг. Я тут ліс помню отаким ще. Ми росли з піска, з тим лісом. І на тобі спалить один мих. Не знаю, слов ні. Якщо нам вже по 60 з лишнім, і лісу, а лісу десь год 70. Я ходив в перший клас, пам'ятаю, отака сосна була. Ну. А зараз от, слов ні. Будинок Альбіни Зігар поруч із лісом. Тут, розповідає жінка, багато років родиною збирають гриби. Ми всю життя їздили за грибами. Оскільки ми тут живемо, 15 років, за грибами. Вигорають грибні міста, тобто, де крупний, хороший ліс. Это явно поджог. Явно. Люди не думают, что лес растет 50 лет, а потом потомкам что останется? Большинство здесь живут с грибов, рвут грибы и благодаря этому здесь выживают. И воздух. Во-первых, у нас по огородам ходит вихрь. Сейчас, благодаря тому, что столько сожгло, он будет, этих вихрей будет гораздо больше. Во-первых, урожай не такой будет. И во-вторых, будет же пустыня когда-то здесь из-за того, что лес. Уничтожають, просто уничтожають.
28 травня у Радинську Олешківського району загорівся ліс. Рятувальники та працівники лісомисливського господарства гасили вогонь 4 доби. За цей час знищено 580 гектарів лісу. Це одна з таких пожеж, які дуже тяжко було скоригувати, тому що це були сильні пориви вітру. І навіть та пожежа 7-го року, вона не зрівнюється з цією. Да, площадь менша, але по кількістю займань, навіть на другий день тушіння у нас було, це що я нарахував, 9 спишок верхових, які перекидалися на площі других лісництв. Наразі причини займання встановлює лабораторія аварійно-рятувального загону спецпризначення рятувальної служби. За однією з версій, це навмисний підпал. Ми були на місці, ймовірно, другого осередка виникнення пожежі, де було виявлено сліди автомобільної покришки, характерні сліди від горіння цієї покришки на дереві на висоті близько 6-7 метрів, який попередньо міг спровокувати верхову пожежу лісову. В поточному році підрозділами поліції Херсонської області було відкрито 3 кримінальні провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею 245 Кримінального кодексу України, це знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. На теперішній час тривають досудові розслідування, поліція чекає на результати проведення необхідних експертиз, а також проводить заходи по встановленню осіб, які здійснили підпал лісових насаджень. Відповідальність за збереження лісу покладено на лісгоспи, які з 2011 року підпорядковуються не Державному агентству лісового господарства, а Міністерству аграрної політики та продовольства. З 2016 року підприємства не фінансуються, розповідає Марія Глот. Починаючи з 2016 року, галузь абсолютно не фінансується з державного бюджету. Як інші регіони, Північний, Західний, Центральна Україна, у них є можливість заробляти кошти і працювати, то Південно-Східному регіону, зокрема Херсонщині, немає на чому заробляти кошти, аби забезпечити належне функціонування, роботу державних лісогосподарських підприємств. Підприємство працює, але як працює? Лісопожежна станція забезпечена особовим складом лише на 30%, тобто не вистачає ні водіїв на пожежних автомобілях, не вистачає до лісопожежних команд бійців, пожежних спостерігачів навіть не вистачає. До речі, виявлення пожеж проводиться виключно з пожежно-спостережних веж. Як колись було сказано, ще дідівським методом. Якби підприємство мало хоча б якісь сучасні засоби виявлення лісових пожеж, це і сучасні телевізійні системи спостереження, навіть такі засоби, як дрони, можливо, було б набагато легше. Гроші Олешківському лісгоспу виділили з резервних фондів після пожежі. 1 червня підприємством отримано кошти з резервного фонду району, це 145 тисяч на проведення профілактичних попереджувальних заходів від пожеж. Також виділяється 40 тисяч з обласного бюджету, але ті кошти ще не поступили. Пожежа в Олешківському районі завдала збитків більш ніж на 18 мільйонів гривень. Аліна Олефір, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Сьогодні Всесвітній день біженців. За даними ООН, понад 65,5 мільйонів людей на планеті були змушені залишити свої домівки. Вимушеними переселенцями в результаті військового конфлікту на Донбасі стали понад 1,5 мільйона українців. У кожного своя історія. Герой наступного сюжету був шахтарем у Донецьку. 2014 року, втікаючи від війни, Віктор Петров з родиною опинився у Херсоні. Заставило нас переселиться в другие места. Это, как и всем известная, война, которая пришла к нам на землю. Ну, в принципе, как? Мы
не собирались никуда ехать. Мы отправили детей, моя мама, она сказала: «Шона, чего вы ждете?» Уже под аэропортом все было слышно, взрывы. Ну, в принципе, мы говорили: «Давай подождем, что там?» Мы еще там заливали фундамент, какие-то ремонтные работы делали в доме, никуда не собирались. Когда ты слышишь уже у себя под боком войну, когда слышишь вот эти разрывы, когда слышишь, что и самолеты летают, оно, вот это было первое страшное. Даже не то, что страшное там за себя, просто меняется жизнь. То есть понимаешь, что все-таки как раньше было, не будет. И вот это неизвестность. Поехали мои дети сюда. Сами мы пока остались дома, но когда пришли уже на наш поселок, уже начали разворачиваться военные, то мы поняли, что если тут уже будет этот лагерь, то прилетов нам ждать недолго придется. Мы с мыслью уезжать, что мы не уезжаем надолго, ну, месяц думаем. Как и все думали в Донецке, что все поехали на моря, месяц-два все закончится. Потому этот такой у всех месяц получается затяжной, с отпусками. И все уже начали не любить море. Иногда все любят море, но в этот год люди не любили море. Финансово очень тяжело здесь снимать квартиру. Работы как таковой, например, с донецкими зарплатами, здесь сравнить, здесь тяжело. Экономически тяжело выстоять. Но все равно, кто так закрепляется, кто борется, тот все-таки выдержит. Знайти роботу було непросто, розповідає Віктор. Врешті влаштувався водієм. Жені, наприклад, було легше, тому що швеї, портні, вони як би везде нужны. От вони можуть везде. І здесь Херсон город такой, ми видимо, що швейний. Тут много шьють. Мені приспособиться як шахтеру було сложновато. Потому что свои профессиональные болезни давали знать уже. Было, что и дома сидел, жена на работе, а мы борщи варим. Уже в Донецк как бы так мы время от времени думаем, а вернемся ли мы? Действительно ли мы хотим уже в Донецк назад? Мы все равно утешаем такой мыслью, что мы с женой все-таки, может быть, когда-нибудь, когда закончится это все, вернемся. Дети, я думаю, уже не вернутся, потому что они тут уже нашли себя. У них новая жизнь здесь сложилась. Они, вот дочка вышла замуж, сын, у него тут уже куча друзей. Все от этого, что донецких там где-то не любят, мы с этим не сталкивались. Все нормально. Я вижу по детям моим. Если они умеют общаться, они везде будут приняты. Если хочешь, чтобы с тобой дружили, то будь сам дружелюбным. Вот и все. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфі». У місті Таврійську та селищі Плодовому заборонили продаж спиртного вночі. Про це, а також про вплив алкоголю на організм людини, дивіться сьогодні о 19:20 у темі дня. Цей випуск завершить прогноз синоптиків. Інформаційна доба триває, наступний випуск о 20:40. Не пропустіть. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсонській області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 20-25 градусів тепла, в день плюс 30, плюс 35. По Херсону температура повітря вночі від 21 до 23 тепла, в день плюс 33, плюс 35.